Не те, щоб контроль силовиків за певною сферою підприємництва був гарантією порядку, але так сталося, що миколаївські міські маршрутки ніхто не контролює. Принаймні, з офіційних органів. Про тіньових кришувальників говорити складно. За додержанням правил дорожнього руху в межах міста стежить патрульна поліція. Але для них немає різниці – приватний мікроавтобус перед ними чи маршрутне таксі. Мав би моніторити стан таких автобусів, а також їх водіїв, відділ нагляду за станом доріг та автомобільно-технічної інспекції управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Миколаївській області. Але цей орган ще не сформований. Відтак, офіційної статистики щодо кількості дорожньо-транспортних пригод за участі водіїв маршрутних таксі, щодо кількості їх водіїв, котрі були за кермом у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, після 2014 року у нас немає. Але ризикну припустити, що більш свідомими вони не стали, про що свідчать резонансні історії останніх років та місяців. Якщо раніше за один день цілеспрямованого рейду співробітники ДАІ фіксували кількох або і більше 10 п'яних водіїв маршруток, тепер це відбувається випадково. Але не обов'язково напитися, обкуритися чи вколотися для того, аби щось накоїти. Наприклад, маршрутник, котрий збив трьох людей на регульованому пішохідному переході в липні 2015-го, говорив, що у нього гальма не працювали. Класне пояснення для водія пасажирського транспортного засобу. До речі, людину, яка вбила на місці дівчину і травмувала ще двох осіб, наш чесний і неупереджений суд залишив на волі, давши йому умовний термін. Можливо, у нього дійсно не працювали гальма, адже стати на маршрут у Миколаєві може навіть такий автобус, в якому і вантаж перевозити небезпечно. А враховуючи те, що левова частка машин навіть не належить фірмам-перевізникам, а орендовані, розуміємо, що контроль взагалі примарний. Наші колеги з Центру журналістських розслідувань вивчали цю сферу ще в 2014 році. Тоді з певною помпою поверталися на маршрут «Нами» в Корабельний район автобуси великої місткості. Проблему, щоправда, так і не вирішили. І тоді, і щоразу, коли йшлося про запуск на маршрути автобусів середньої та великої місткості, звучали голоси водіїв мікроавтобусів «Ви позбавляєте нас роботи, як нам на хліб заробляти?». Про побори, що терплять від фірм-перевізників та кришувальників, вони чомусь не розповідають. І з року в рік міська влада прислухається саме до них. Бо хто ж буде возити, якщо не ці? Тому Миколаїв залишається в полоні мікроавтобусів, водії яких часто нехтують правилами дорожнього руху, поспішають проскочити перед конкурентом, в тому числі на червоне світло, зупиняються посеред дороги, аби висадити пасажирів, або там, де зупинка заборонена апріорі і автоматично створює аварійну ситуацію. Що ж до реального значення обсягів коштів, які обертаються у сфері пасажирських перевезень, йдеться про мільйони гривень щомісяця. Точніше, мільйони гривень щомісяця заносили представники перевізників до вищих кабінетів обласної влади. Про це розповідав ще в березні 2014 року голова облдержадміністрації Микола Романчук і закликав автопідприємства припинити сплату тіньового податку корупціонерам, а зекономлених коштів мало б вистачити на заробіток і модернізацію парку. Чи дослухалися до цих порад перевізники?